На пунктах пропуску дзвінкове та Косино на Зарпаті змінюється режим роботи з 1 квітня. Зазначені пункти пропуску працюватимуть в іншому режимі. Через зменшення пасажиропотоку на окремих напрямках міжнародного сполучення з 1 квітня пропуск громадян та транспортних засобів в міжнародних пунктах пропуску для автомобільного сполучення Косино-Барабаш здійснюватиметься з 8 ранку до 12 ночі. Та дзвінкова лонія з 8 ранку до 20 години вечора щоденно. Подорожуючих просять врахувати вище інформацію під час планування закордонних поїздок.